Пане Юрію, вітаю, слава Україні. Героям слава, вітаю товариство з українського Бахмута і українського Донбасу. Пане Юрію, президент Зеленський в інтерв'ю CNN, зокрема, назвав дві причини утримання Бахмута. Каже, якщо окупанти займуть Бахмут, це відкриє їм шлях до захоплення інших міст. Ну, а ще це може підвищити бойовий дух ворога. А в якому дусі ворог зараз, чи ви знаєте, і чи маємо можливості зіпсути йому настрій, ну, зовсім вщент? Я маю ще третю причину, чому ми маємо утримувати Бахмут. Вже дуже багато моїх... Пане Юрію. Пан Юрій, на жаль, наскільки я зрозумів, так відновили зв'язок, а несподівана вдача. Пане Юрію, ви чуєте мене? Тепер щодо настроїв росіян, то очевидно, їх женуть зараз. Вчора випав легенький сніжок вночі. Зранку почалося величезне болото, і от уявіть, по шию в болоті, без підтримки техніки, ворога женуть в бій. Тому, я думаю, настрій в нього не дуже добрий, і тому ми чуємо, інколи, коли ми маємо доступ до інтернету, читаємо, як вони ниють про те, що їхні армії не допомагають, як вони ледве не благають українську армію відступити. Тому настрій ворога не дуже, тому що кинувши основні сили своєї армії, вже понад 8 місяців на взяття одного маленького райцентру, який не несе стратегічного значення, і не досягнувши жодних успіхів, очевидно, настрої ворога погані, настрої російського суспільства погані, настрої російського керівництва погані. Тому це один з мотивів, чому не треба здавати Бахмут, щоб не покращувати їхні ці настрої, бо для них це виключно бандитські цілі має взяття Бахмута. Відповідно, ми не маємо, як на мене, дарувати таких подарунків Путіну. Хоча в військовому сенсі те, що робить російська армія тут, це безглуздя. Вони знищують свої кращі ударні частини, воюючи за ціль, яка не має жодного значення і в подальшому не дасть їм жодних результатів. Пане Юрію, ви почали свою промову з того, що ви сказали, ви знаєте третю причину. І тут, на жаль, перервався зв'язок. Чи можу я вас попросити повторити її коротко для всіх? Так, у нас тут є ще вагома дуже причина. Вже занадто багато наших побратимів з літа минулого року загинуло в обороні Бахмута. Занадто багато української крові тут, занадто багато спогадів і пам'яті про це місто, щоб його віддавати ворогу. Дозвольте з вами погодитися, особисто принаймні. Вагнерівці, пане Юрію, скаржилися, що їм не вистачає снарядів. Це відчувається в боях? От британська розвідка припускає, що російська армія готується навіть до ближніх боїв через брак боєприпасів. А чи готові наші вояки до такого сценарію? Ну, нам би їхній брак боєприпасів. Тут в Бахмуті в них безліміт. Вчора над головами летіли снаряди, працювали мінометки, працювали касетні боєприпаси. Постійно працює ворожа авіація. Зараз, я не знаю, чи чуєте ви, чи не чуєте, йде артилерійський обстріл на дворі. Тому це вони просто звикли використовувати тактику вогневого валу, змітати все живе і потім заходити на знищені території, чіпляти там свій прапорець. Вони вже такої колосальної переваги не мають. Щодо ближніх боїв, то міські бої – це ближні бої. Коли дві армії зближуються, тоді артилерія, мінометка не може працювати, бо невідомо, де свій, де чужий. І тоді йде прямий контакт стрілецької зброї, тоді залежить від якості стрільців. І тому, звичайно, тут в місті, коли кажуть, що треба якомога більше війська, ні, тут треба мало, але мотивованих солдат, які вміють воювати в міських умовах, які вміють воювати координовано, злагоджено, хороший взаємозв'язок на стиках між різними з'єднаннями, от те, що потрібно. Звичайно, що українська армія і українці, якби росіяни знали нашу історію, здавна були одними з найкращих гармашів в світі ще з козацьких часів і найкращою в світі легкою піхотою. Тому дуже важко росіянам, бо колись так звану совєтську армію, кістяк совєтської армії, кістяк совєтської піхоти складали українці. От зараз Росія зіткнулася з тими українцями, які останні століття були найкращою піхотою в світі. Тому, звичайно, вони бояться цих контактних боїв, тому Пригожин плачить про артилерію, про снаряди, і він вважає, що перемога – це закидати все залізом. А от зараз хай попробують його солдати без заліза, без... Пане Юрію, я підозрюю, що
Зв'язок. Ви мене чуєте? Ні, на жаль, відвалюється сьогодні зв'язок. Ми спробуємо відновити канал. Так, є знову. Пане Юрію, ще одне питання. А от зараз досі за Бахмут воює з того боку, це Вагнер, чи вже його замінюють на регулярну армію? І якщо так, чи є різниця, чи відчувається різниця між найманцями і регулярними військами? Я хочу перепросити за зв'язок, де артилерійські обстріли, тому зв'язок час від часу жодних падає. Проблем. Є різниця. Так, ми зараз на південному фланзі Бахмутського фронту, так званий район Літачка, і далі в бік Іванівського. Тут ворог вже кидає в бій регулярні частини, повітряно-десантні свої війська. Тут настрої в них і здоров'я не те, звичайно. Вони ж добре бачать. Ну, по-перше, погодні умови не дозволяють їм наступати, їх просто женуть в бій на обій. По-друге, вони ж всі ж бачать, що відбувається. Тобто приїхали мобілізовані. Це вже не ті росіяни, які наступали минулого року, борзі, які вірили, що Київ за 3 дні візьмуть. Тут приїхали люди, які бачать, що вони одну посадку беруть 8 місяців і добре знають результати взяття цієї посадки. Тому особливих настроїв в них немає. Тому якщо ви побачите по риториці, вони заледве не просять українську армію, заледве не благають залишити Бахмут, там розказують про якесь оточення, ще про щось, тому що вони розуміють, що взяття Бахмута для них це буде найбільша пірова перемога в історії. Тут російська армія і закінчиться. Бачили інформацію про те, що Росія начебто перекинула на фронт зенітні гармати 61К зразка 39-го року. Це правда? І чим зараз воює ворог? Ну, ми намагаємося ворога не підпускати в ближній бій. Поки що тут на цій ділянці фронту ворог воює всім кращим, що в нього є. В нього тут поки що достатньо артилерійських снарядів. Ну, сьогодні 24 години на добу все сюди прилітає. Щоправда, роблять вони це неприцільно, але ми розуміємо, що те, що вони вважали, що у них страна необ'ятна і люду, і безліміт люду, це насправді не так. Закінчуються їхні запаси. Брехлива російська влада, корумпована, давно розікрала запаси своєї армії. Відповідно, на нашому боці цивілізований світ, і кожен день ми це відчуваємо, коли в нас кожен день з'являється якийсь новий бронетранспортер американського виробництва, якийсь новий вид озброєння. Звичайно, набоїв бракує, але я думаю, і це надовжимо. А в них кожне вибуття техніки означає, що її замінити такою ж самою вже не вдасться. Тому знімають зі складів зберігання. Я думаю, дійде до Т-34, до кулеметів «Максим» і, напевно, що до наганів Першої світової війни. Але це свідчить про величезну кризу російської армії. І це свідчить про те, що вони лякають світ війною вдовго, а самі не здатні вести війну вдовго і дуже швидко шукати будь-який спосіб замирення. І останнє питання на сьогодні, пане Юрію, будь ласка. Ви сказали, що нова техніка надходить, лише, можливо, брак боєприпасів, снарядів. Снаряди – це єдина необхідність, яку ви маєте? Чи, можливо, ще якась потрібна техніка? Це дуже важливо знати. Станом на зараз, очевидно, що не вистачає набоїв. Якби в нас був паритет, якби ми могли використовувати стільки мін до мінометів, снарядів до артилерійських систем, реактивних систем залпового вогню, як наш ворог, тоді в ворога не було б жодних шансів. Поки що він зберігає перевагу для себе достатньо комфортну, десь 5 до 1 на цій ділянці фронту, тому тільки тому він може наступати. Тому, звичайно, зараз ключова потреба – це брак набоїв, брак різноманітних набоїв. Це не значить, що їх немає взагалі, але ми дуже мусимо економити. Повірте, а кожен зекономлений снаряд – це не зекономлене життя українського солдата. Тому це ключове, те, що зараз треба, навіть не кількість людей, а побільше зброї. Ми як солдати, як діти, знаєте, нам завжди не вистачає набоїв, але зараз це якби особливо відчувається.